вечора. В ефірі новини ЮА Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. В Миколаїві знову перевіряють повідомлення про замінування. На Намиві чоловік зґвалтував жінку. О 13.51 до Державної служби з надзвичайних ситуацій знову надійшло повідомлення про мінування. Вдруге за 24 червня. Друге повідомлення про мінування стосувалося 4 об'єктів – дитячого садочку номер 5, Миколаївської ТЕЦ, споруд облдержадміністрації та міськради. З міськради станом на 15-ту годину евакуювали 600 людей. Чекаємо приїзду піротехнічної служби, які зараз знаходяться на ТЕЦ. У 16.35 до споруди міськради під'їхала карета швидкої допомоги та дві машини патрулів поліції. Раніше о 14.58 прибули працівники Державної служби надзвичайних ситуацій. З будівлі облдержадміністрації евакуювали 300 працівників, говорить Євген Пронін, начальник управління з питань цивільного захисту Миколаївської ОДА. О 15.30 всередину облдержадміністрації зайшли кінолог з собакою, які попередньо обстежили периметр території. Почала обхід через 5 хвилин після повідомлення. Розпочала перевірку кінологічна служба. Через 5 хвилин після повідомлення на місце виїхала машина ГУ ДСНС. Виїхали всі служби, які необхідні для проведення евакуації та обстеження території, такі як медична, ГУ ДСНС та головного управління національної поліції. Люди знаходяться на безпечній відстані. Всі служби виконують свої функції згідно інструкціям. Станом на 16.30 перевірки тривають. Катерина Балєєва, Юлія Кузькова. Новини ЮА Миколаїв. Євген Пронін, начальник управління з питань цивільного захисту Миколаївської облдержадміністрації, повідомив, о 15.09 на лінію Державної служби з надзвичайних ситуацій надійшло третє повідомлення про мінування. Об'єктів 5 – сауна «Пальміра», сауна «Дельфін», сауна «Авекс», будинок за адресою Пушкінська, 35, будівля Служби безпеки України. За вказаними адресами виїхали служби екстреного реагування. Крім того, сьогодні вранці на електронну пошту Державної служби з надзвичайних ситуацій надійшло повідомлення про замінування 8 дитячих садочків. Інформація про мінування дитячого садочку номер 115, що на Нікольській, надходить втретє, каже Ірина Сопільняк, виконуючи обов'язки завідуючої. Евакуація дітей та працівників закладу розпочалась о 9.15. Працівник служби МЧС сказав, що треба евакуювати людей, дітей, працівників. 83 дитини евакуйовано, 12 вихователів. Зараз вони знаходяться у гімназії номер 1, там у парку гуляють. Потім приїхала служба вибухової техніки, вони перевірили повністю територію, обійшли дитячий садок і перший, і другий поверх, і була поліція. Також керівництво садочка сповістили батьків. Деяких дітей почали забирати, попри те, що вибухівку на територію садочку не виявили. У дитячому садочку номер 20, що на Корабелів, інформацію про мінування надало управління освіти о 9.15. Евакуювали 111 дітей та 23 дорослих. За 10 хвилин евакуювали дітей у актовий зал загальносередньої школи номер 34. Батьків не попереджували, тому що відразу ж прибули на місце подій кінолог, прибув до нас наряд поліції, пожежники прибули, але нічого не виявлено, тому ми отримали дозвіл на повернення дітей на 11.30 до дошкільного навчального закладу. Об 11.35 дітей повернули в садочок. З дошкільного навчального закладу номер 77 евакуювали 120 дітей та 19 дорослих. О 9 годині 20 хвилин на наш стаціонарний телефон поступило повідомлення від управління освіти про те, що сьогодні вибірково заміновані дитячі садки, наш садочок в тому числі. Одразу після цього пройшло хвилинки три, у нас вже була служба поліції, вони також були весь час з нами. Але по наказу до 12-ї години в садочок нікого ми не повертали, до, знову ж таки, повторного наказу управління освіти, що можна повертати як персонал, так і дітей. Батьки забирали дітей. Об 11.55 зі 120 евакуйованих в садочок зі школи номер 4 повернулось 40 дітей. Катерина Балєєва, Юлія Кузькова. Новини ЮА Миколаїв.
Забезпечення процесу проведення прозорих парламентських виборів обговорили сьогодні під час брифінгу в Головному управлінні Національної поліції в Миколаївській області. Під час спільного брифінгу радник міністра внутрішніх справ України Іван Варченко та начальник Головного управління Нацполіції Миколаївської області Олександр Анохін виділили декілька основних загроз на виборах. Одна з них – замінування виборчих дільниць. Під час виборів ми маємо алгоритм дій і механізм, як ми будемо проводити на той випадок, якщо буде такі виклики. Нами буде залучено під час, в день виборів, всього 3 тисячі правоохоронців, з яких 2085 – це поліцейські, які будуть цілодобово нести службу по охороні громадського порядку на території Миколаївської області та на дільничних виборчих комісіях. На сьогоднішній день ми розуміємо, що до травня місяця у нас було 1100 замінувань. І в червні місяці ми мали рекордні дні, коли тільки впродовж одного дня у нас було 337 повідомлень, точніше 37 повідомлень щодо 337 об'єктів. Після того ще кілька днів, у яких понад 200 об'єктів були впродовж одного дня. Під час президентських виборів один із негативних сценаріїв передбачав те, що можливі замінування, масові замінування виборчих дільниць. Ми розуміємо, що терорист на сьогоднішній день готує такі замінування на парламентські, може готувати на парламентські, і дуже ймовірно, що ним скористаються. Правоохоронна система України шукає ефективні варіанти протидії подібній агресії, і ми не сумніваємося, ми їх знайдемо. Зірвати українські вибори в такий спосіб не вдасться. Сьогодні вночі близько першої ночі в мікрорайоні на Мивтрі 32-річний чоловік зґвалтував 38-річну жінку. На цій галявині поблизу річки Південний Буг чоловік скоїв зґвалтування. Анжеліка та Юрій Медведєв живуть на 10-му поверсі у будинку на вулиці Лазурна, біля прибережної зони. Збиралися спати, коли почули жіночий крик. Ми звернули на це увагу, ну, якби, зразу значенню цьому не придали. Ну, ми звернули на це увагу, але відразу значення цьому не надали. Може, це відпочиваючі відпочивають, у них якісь сварки. Потім через хвилину або дві крик повторився. Він посилився, став ще більш вираженим. І я тоді сказав чоловікові, що потрібно дзвонити в поліцію. Хто знає, що там відбувається? Або когось вбивають, або гвалтують. Ситуація була дуже напруженою. Поки дружина викликала поліцію, Юрій Медведєв спустився вниз. На допомогу прийшли ще двоє молодих хлопців. Поблизу дороги лежала жінка. Я вибіжав, щоб хоча б його злякати, якщо, може, її дійсно вбивають, то, думаю, я хоч якось покажу, що тут є люди. І вже коли я вибіжав в Коломіди, там вже їхала патрульна машина. Ось тут вони лежали. Він лежав зверху неї і тримав її ліктем голову. Вони підбіжали, і вона вже змогла його перекинути і сама побіжала туди, в сторону патрульної машини. Підозрюваний намагався втекти. Його затримали патрульні. Патрульним було надано вичерпний опис чоловіка. Хлопці почали відпрацьовувати територію. І за декілька буквально хвилин побачили, як за одним із дерев ховається невідомий чоловік. По опису він підходив, його відразу затримали. Коли підвели його до потерпілої, вона його відразу впізнала і вказала прямо на нього. На місці події працювала слідчо-оперативна група Заводського відділу поліції. Наразі вирішується питання про оголошення вказання особи про підозру і обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. З місця події було вилучено необхідну слідову інформацію, призначені всі відповідні судово-медичні та інші судові експертизи. Вирішується питання та досудове слідство триває. На даний момент вказана особа відмовилась від дачі будь-яких показів. На даний момент зі слідством вона не співпрацює. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини ЮА Миколаїв. Пасажирський автобус із Миколаєва, який віз до Греції на фестиваль танцювальний колектив, зламався дорогою. Під сонцем діти та супроводжуючі провели 8 годин. Олена Череповська – бабуся 9-річної Маргарити Дідан, яка з колективом «Пірует» поїхала на фестиваль до Греції. Дітей перевозило приватне підприємство «Савченко». Жінка говорить, дорогою батьки, які супроводжували дітей, почали писати. Кондиціонер в автобусі не працює, на кожній зупинці водії щось ремонтують.
О 8 ранку вони вже повинні бути в готелі, вони не приїхали, не вийшли на зв'язок ні о 8, ні о 9, ні о 10, ні о 11. І лише в 12 годин вони подзвонили і виявилося, що автобус єле плентався і загорівся, задимівся. І діти стоять на трасі під сонцем пекельним, і питання ніяк не вирішується. Ми знову йому подзвонили. Спочатку він навіть не брав слухавку, потім взяв і сказав, що питання вирішується моєю людиною. Я кажу, хто, назвіть мені прізвище і коли воно вирішиться, це питання. На що відповіді навіть не було. Дітей з траси забрав грецький автобус. До місця призначення 22 дитини віком від 7 до 9 років та 20 батьків дістались о 17:30, а мали приїхати о 8 ранку. Олена Череповська каже, директор приватного підприємства «Савченко» Григорій Савченко телефоном спілкувався неохоче, кидав слухавку. «Ми приїхали за юридичною адресою підприємства, директора на місці не було. Спілкуватися з журналістами телефоном він не захотів». Да. Доброго дня, Григорію Івановичу. Суспільне телебачення. Мене звати Валентина Гурова, я журналіст. Автобус, який зламався, знаходиться на станції технічного обслуговування в Греції. Танцювальний колектив «Пірует» має виїхати додому в суботу, 29 червня. Олені Череповській вдалося додзвонитись до Григорія Савченка, директора фірми-перевізника. Ви збираєтесь на тому же поломаному автобусі відправляти наших дітей? Я ж вам говорю, другий автобус зараз виходить от з Ніколаєва, завтра виходить другий автобус. Ну, він з кондиціонером і він ісправлен. Що? Він з кондиціонером і ісправлен? Звісно. Ну, хорошо, ми будемо це контролювати. Всього доброго. Да, все хорошо. Олена Череповська говорить, по поверненні дітей та їх батьків писатимуть заяву у поліцію та вимагатимуть компенсації від перевізника. Валентина Гурова, Ігор Чорний, новини, ЮА Миколаїв. Уродженець Миколаївщини Денис Попов у складі збірної України Ю-20 став чемпіоном світу. Кореспонденти Суспільного побували на малій батьківщині гравця та дізналися, який шлях він пройшов перш ніж виграти міжнародний трофей. Мегійська загальноосвітня школа. Протягом 7 років тут навчався Денис Попов. 15 червня 2019 року у польському місті Лодзь колишній учень цього навчального закладу став чемпіоном світу та увійшов до футбольної історії. Зацікавився спортом Денис Попов у 7-річному віці. Цьому посприяв батько Юрій Попов, прихильник волейболу. Кожна дитина мріє займатися спортом і хист до цього це не так. Пішов в школу і почали займатися. Волейбол, футбол. Ми до цього як схильні до спорту. Це футбольне поле Мегіївського коледжу. Саме тут Денис Попов проводив весь свій вільний час після уроків. 4 роки майбутній захисник київського «Динамо» був головним форвардом як загальноосвітньої, так і спортивної шкіл. Грав тільки в нападі, забивав більше, як всі, міг сам вирішувати, ну, більшість ігор вирішував самостійно. У нього однозначно був талант, він ще в 3-4 класі був на голову вище, ніж 9-класники, він на рівні грав з дорослими, в 5-6 класі він вже на рівні грав з дорослими, тому без сумнівів потенційно був одним з найсильніших. Він обома однаково грав обома ногами, однаково точно і сильно бив обома ногами, що рідкість в футболі, тому безперечно, при тому, що з його наполегливістю і старанністю це однозначно мало закінчитися професійним підходом в кар'єрі. У 7 класі Денис Попов поїхав на оглядини до тоді ще Республіканського вищого училища фізичної культури. Хлопця зарахували. У столиці ним опікувалися старші сестри, а також головний тренер Дмитро Семчук. Юрій Попов каже, рішення відпустити сина у чуже місто далося нелегко, але вчинити по-іншому батьки не могли. Старша дочка Мар'яна і Руська, вони його там теж підтримали, водили туди. На нього, ну як, дивились на його успіхи, як він готовий чи не готовий буде до цього. Ну, слава Богу, все пройшло нормально і він поступив у РФК. Він свій вже вік знав всі команди, які були в Лігі чемпіонів, всіх поіменно футболістів. Це була його мрія – стати футболістом.
У 2015 році Денис Попов став займатися у академії Київського «Динамо». 4 роки грав за молодіжну команду. 13 квітня 2019-го дебютував за дорослу команду у матчі прем'єр-ліги проти Маріуполя. У складі збірної України Ю-20 у травні поїхав на чемпіонат світу, який приймала Польща. На цих кадрах – переможний шлях жовто-блакитних та особисто Дениса Попова. Центральний захисник відзначився 3 забитими голами. У перших 2 матчах групи вразив ворота США і Катару, а в 1/8 відзначився у грі проти Панами. Півфінальна гра стала для Дениса Попова останньою на турнірі. У матчі проти Італії захисник заробив червону картку. У фіналі українці обіграли Південну Корею 3-1. Уродженець Миколаївщини став чемпіоном світу. Я дивилася усі ігри, усі 7. І фінал так само. І враження, звісно, зашкалюють. Навірно, трошки менші, ніж у самих ігроків і на тому стадіоні. Ми і кричали, і вболівали, і все село наше дивилося, і вся родина дивилася. Як і вся Україна. Кожен день, кожне утро я йому писала побажання на хорошу ігру, на побіду, на все. Вечором після ігри він обов'язково нам перезванював по вайберу. Обмінювалися емоціями, розказували, були сильно довольні. Найхвилюючим був, мабуть, з Італією за цією, тому що Денис вийшов травмований на цю ігру. Це був найхвилюючий, чи він і дограє цю ігру, чи зможе видержить. От. Ну, а на цікавість, то вони всі були цікаві. Кожна ігра по-своєму була цікава, команди були сильні. І кожен раз переживали по-новому. Зараз Денис Попов у відпустці. Вчора у соціальній мережі Instagram з'явилося фото, на якому Денис Попов у Грузії, де став хрещеним батьком сестри свого друга, однокубника і партнера по збірній Георгія Цитайшвілі. Що стосується наступного сезону, то його, за словами Тетяни Попової, син присвятить боротьбі за місце у основній команді «Динамо». Плани, звісно, які плани. В першу команду, в основу він дуже хоче, і з першою командою йти вперед і опять дійти до чемпіонату міра. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на ЮА Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Гарного вам вечора.